29 квітня відбувся чемпіонат Мелітополя з кіокушин кайкан карате в розділі «Кумітэ», який зібрав близько 200 спортсменів з різних областей. Географія турніру следующая: город Запорожье, город Дніпропетровск, город Дніпродзержинськ, город Енергодар, Вольногорск, город Мелітополь і Мелітопольський район. Чемпіонат зібрав спортсменів різних вікових категорій. Наймолодшими були 6-річні каратисти. Також участь в змаганнях взяли і дорослі єдиноборці. По регламенту соревнований учасники розділені на дві категорії: починаючі спортсмени до синього пояса і спортсмени, які вже опитні, які приймали участь в чемпіонатах, також в чемпіонатах України і більш рангових турнірах. Они сражаются между собой в других весовых и возрастных категориях. Этот турнир мы рассматриваем как набор опыта спортсменов, сотрудничество с организациями, которые представляют кіокушин карате на Украине. Тренер международной категории, бренд-чиф Украины Иван Звездун розповів, що серед мелітопольських каратистів є багато талановитої молоді і зазначив, що з кожним роком їх майстерність зростає. Есть хорошие ребятишки, которых я уже увидел. И есть, ну, тренера работают очень хорошо. Особенно Андрей Николаевич Жерняк, я скажу, то, что мы с ним говорили, то, что мы обсуждали, оно идет вперед. Потому что за вот эти три года, когда я начал курировать, мы начали сотрудничать, я увидел уровень, который сейчас начал у нас подниматься. И очень хорошо. Иван Звездун наголошує, що кіокушин кайкан карате – непростий вид спорту, і для досягнення успіхів в ньому треба наполегливо працювати. Тут для початківців особливо важлива підтримка. Якщо батьки будуть підтримувати, тому що дитина буває таке, коли не хоче, він вже нічого робити, він устав, воно больно. Тому що якщо хтось скаже, що це не больно, я не повірю. Повірте, це больно і... И детям это очень тяжело. Если родители будут поддерживать, они будут идти вперед. Ну и много от тренера тоже зависит. В первую очередь я хочу, чтобы они победили самих себя. Все. Это преодоление вот этих всех болевых препятствий, психологической такой нагрузки. Если он преодолеет, пойдет вперед, он пойдет вперед. Вот самое главное, чтобы никто не сломался с них. Вот это больше всего. Як зазначив керівник обласного відділення кіокушин кайкан карате Андрій Жорняк, для спортсменів подібні змагання мають важливе значення та є своєрідною підготовкою для більш масштабних чемпіонатів. Що ж до мелітопольських спортсменів, то вже традиційно вони здобули чимало нагород.